Сьогодні в програмі. Чи безпечні для плоду такі оздоровчі процедури, як інгаляції та кварцування? Як допомогти дитині адаптуватись у новому колективі? Що має вміти та знати майбутній першокласник? Поради спеціалістів. Вагітність охоплює різні пори року. Дитина попадає по сезону в такі времена года, скажем, осень или весна, вот, когда много вирусных инфекций и, естественно, массовые заболевания. І перше, про що слід згадати хворій вагітній, це інгаляції. Інгаляції, да, делать можно. Ничего здесь такого нет. Народные все средства, картошка, все подходит. Подходит. Даже дикосан есть такой медикамент наш великолепный, тоже подходит. Лечить дыхательные пути. Інгаляції не навантажують внутрішні органи, що відбувається при традиційному лікуванні. Вони допомагають хворій мамі та не шкодять майбутній дитині. Дело все в том, что самой женщине принять внутрь или в виде тех же уколов мало препаратов. Вот. Если она относительно не тяжело себя чувствует, то, конечно, надо избегать лекарственных препаратов, а стараться такими народными средствами. Естественно, если температура там есть, то помощь медицинская должна быть соответствующая. Но если это 37,0, вот, кашель пусть даже сухой, но как-то она себе поможет молоко с содой, там, с медом, это, или картофельные ингаляции, пожалуйста, пусть она это делает. Если ей это хорошо смягчает, помогает, пусть делает. Ничего страшного нет. Ультрафіолетові промені – це електромагнітні хвилі, що знаходяться в діапазоні між фіолетовим світлом і рентгенівським випромінюванням. Хвилі різної довжини використовуються в медицині для лікування певних захворювань. Раніше взагалі був такий період в медицині, коли кварцевали все подряд. В той же час одягали очки беременним жінкам і вистраювали їх там вокруг вот этой лампи кварцевої. Вот. Не для того, чтобы дезинфицировать. Это делалось для того, чтобы из витамина D2, витамин D3 переход, то есть подействовать, чтобы не было рахита. Витамины D2 и D3 берут участь у биосинтезе. Сейчас есть витаминов много разных. Вот. Сейчас как-то это отошло, кануло в лету. Вот, и женщины реже ходят в консультацию. Ну, кому-то, может быть, и прописано, и у нас немножко иной регион. Где мы живем? Мы живем на юге Украины. Благодатный край, благословенная земля. Здесь очень много разных фруктов. Если посмотреть вокруг, у нас есть все. Поэтому это ж не северный регион, где ничего нет. Вот, що нужно дійсно, сонечка у нас вистачає, зачем нам кварц? Причини, за якими змінюють дитячий садок, різні. Хтось переїжджає, хтось знаходить краще. Та все ж, якщо так трапилось, не варто засмучуватись. Ребенок наш учиться общаться, он учиться, ну, приймати якісь життєві перемены, да, ну и с этим справляться. Вот. Это определенный для него опыт, пусть и в маленьком возрасте. Но мы же не знаем, что будет завтра, как это все пройдет. Не знаем, поэтому накручивать заранее не нужно себя негативными мыслями и так далее. Наоборот, ребенку говорить, что у нас все получится, там другой детский садик, да, другие детки, другие воспитатели, там будет лучше, круче. Мне так кажется, что все хорошо. Кваліфіковані вихователі знайдуть підхід до вашої дитини. Та для того, щоб пришвидшити адаптаційний період, ви, як мати, маєте позитивно налаштовувати та психологічно підготувати дитину. Якщо мама говорить, що все буде добре, що все подобається, що давай спробуємо, я буду при цьому рядом. Тобто ви даєте чувство ребенку безпеки. А от хвилювань і побоювань при дитині не варто демонструвати.
ой, а как там будет, а что будет, а вдруг у нас не получится, что вы несете? Вы донесете посыл тревоги. Ребенок с этой тревогой пойдет в садик, да, в новый. Он будет себя так чувствовать, как? С тревогой, будет насторожен. Он, возможно, ну, ему будет тяжело доверять кому-то, той же воспитателю или тем же детям. Часто діти до дитячого садочка беруть із собою іграшки. Психологи радять при переході із одного садочка до іншого до вибору ставитись більш уважно і по можливості не брати із собою. Особливі іграшки для дитини – це лична річ для нього, дуже лична. И мы, родители, глубоко ошибаемся, что это для него ерунда. Нет, это не ерунда. Это то же самое, что для нас золотая цепочка. Також у перший день знайомства з новим колективом дитина може пригостити нових друзів смаколиками. Та пам'ятайте, що так робити часто не варто, бо це маніпуляція. Вместо конфети дайте, научите ребенку играть во что-то, да, какие-то командные игры или игры вдвоем, да, вот какую-то игру выберите, вычитайте в интернете, пусть ребенок придет с этой игрой в детский садик, да, и скажет там другу, давай мы поиграем, вот у меня есть интересная игра, когда они будут играть, а мы знаем, когда дети играют, они не только развиваются, они учатся взаимодействовать, вот тогда, я думаю, все получится, потом покупайте, пожалуйста, конфеты. Багато батьків зацікавлені в інтелектуальному розвитку своїх дітей задовго до школи. В даний час спостерігається тенденція вчити дітей читати і писати змалечку. Чи потрібно це робити? Дійсно, з дитиною варто займатися вдома. Але якщо дитина підготовлена до школи, тобто в дитячому садочку вона опанувала той матеріал, який був необхідний, то їй буде легко сприймати ту інформацію, яку надає вчитель у школі, і тому навіть закріплювати матеріал вдома не потрібен. А іншим діткам, якщо батьки бажають, щоб дитина вийшла вище, ніж середній рівень, то дійсно треба щось закріплювати, щось повторювати. Не варто дублювати шкільну програму. Використовуйте додаткові матеріали. Це приклади з життя, це якісь розмальовки, це якісь зараз дуже... Нам допомагає інтернет, там є цікаві завдання, навіть там є ті ж домашні гуртки, можна зараз, це модно, по інтернету знайти собі. Це уподобання дитини, це поруч завжди знаходиться вдома, і тому в будь-який час діти можуть цим займатися. Та на що звернути увагу? Насамперед, це дрібна моторика, вона повинна бути розвинена, тому діти можуть вдома займатися. Це і мозаїка, це і пазли, це різноманітні нанизування намиста, це ліплення з пластиліну, це перебирання крупи. Цим, я вважаю, що дійсно батькам треба займатися вдома з дитиною. Підготовка до школи повинна допомогти вашій дитині дозріти інтелектуально, соціально, емоційно і психологічно до нового етапу в житті. А це, в свою чергу, допоможе їй гарно вчитися і закладе основу для подальшого зростання. До мене діти приходять навіть і ті, які не читають, я не бачу в цьому нічого складного, і дитина протягом вже першого місяця, перших двох місяців починає навчатися читати. І взагалі я, як вчитель, вважаю, що не треба дитину сильно вчити вдома, починаючи з літа, тому що потім їй в школі просто не цікаво. Такі діти потребують більшого навантаження. Якщо вчитель буде застосовувати диференційований підхід і дивитися дійсно, що якщо ця дитина володіє вже певними навичками, то він буде задавати їй індивідуальні завдання і вона буде рухатися так крок попереду, як вона і прийшла до школи. Однакових дітей не існує. Тому, якщо у знайомих майбутній першокласник вміє читати та рахувати, а ваш – ні, нічого страшного, всьому свій час. Дійсно, була у мене учениця, яка прийшла до першого класу, не знаючи взагалі жодної геометричної фігури, не знаючи букв. Але я хочу сказати, що завдяки тому, можливо, що у неї була гарна розвинена пам'ять і увага, то ми взагалі закінчили початкову школу на достатньому рівні, такому доброму достатньому рівні, а в п'ятому класі ця дівчинка посіла місця як у міських олімпіадах, так і навіть в обласних. Як показує практика, до школи потрібно готувати не лише дітей.
Батьки віддають дитину до школи, вже розуміючи про те, що це буде навантаження не тільки на дитину, але й на батьків. І до школи все ж таки бажано, щоб батьки розвивали у дитини пізнавальні процеси, пам'ять, увагу, розвивали її дрібну моторику і пов'язували це все з життям навколишнім, яке відбувається навколо нас. Елементарні навички спілкування з різними людьми і вміння будувати відносини в різних ситуаціях, коли мами з татом немає поруч, стануть у нагоді в подальшому житті.